це був 2011 рік, я поїхав в Штати. Потім, коли я повернувся, я повторював рік, я нікуди не поспішав. Я не хотів навчатися в наших університетах через, знову ж таки, не дуже гарну систему освіти. Через це я здав ЗНО досить непогано, але я поїхав навчатися в Литву в американський коледж. І, до речі, я думаю, вашим дітям в школі може бути цікаво, якщо вони не знають, куди піти. Є такий університет, називається LCC, International University. Він знаходиться в місті, так, LCC, ви дуже легко його знайдете. У них є стипендії, це є приватний коледж, тобто за нього треба платити гроші, але якщо дитина подається на стипендію, можна отримати 90% знижку. Власне, я з звичайної родини, я дуже хотів десь навчатися в такому місці, щоб це було не просто якийсь папірець, а щоб у мене багу. Да, щоб я міг вийти в світ, скажімо так. Мені пощастило. Я поступив в цей LCC, це міжнародна спільнота, там до 30 країн різних навчається на цьому маленькому кампусі. Кампус просто безподобний. Це щось типу УКУ, якщо ви були у Львові в Українському католицькому університеті, це приблизно так само, бо це в них називається Liberal Arts, тобто навчають таким соціологічним наукам. От, і все досить на високому рівні, англійською мовою. Але мені дуже швидко набридло, я не закінчив університет, я не маю жодної освіти, але мене постійно тягнуло якісь робити проекти. І через рік я поїхав, барабани продовжуються, через рік я поїхав до Львова, бо це була моя маленька мрія, я хотів там жити і працювати. І завдяки Флексу, бо це був якийсь ще іншого року випускник Флексу, він зробив розсилку на всіх випускників, каже, я роблю свій стартап. Мені потрібні люди, які знають англійську, а після Флексу ми знаємо англійську. І я кидаюся туди, я роблю, іду такий ва-банк, я беру на тоді ще академвідпустку, це пізніше я вже закінчив, ну, пішов з університету. І я приїжджаю до Львова, ми працюємо в цьому стартапі, і я розумію, що, боже, скільки всяких можливостей. Трошки повернемося на сьогодення. Значить, GitHub – це логотип, і пізніше я вам покажу сайт, ви легко це знайдете, github.ck.ua. Там є наш сайт, де ми пишемо про всі наші 13 курсів, у нас 13 різних спеціальностей. Тобто можна вивчити Ruby on Rails, можна JavaScript вивчити, можна, ну раніше в нас був Python, зараз Data Science навіть є. Можна, якщо дитина не дуже любить програмувати, можна піти на дизайнера, у нас є Motion Design. Якщо дуже прискіплива, вона може шукати різні помилки на сайтах, бути QA Engineer. І маркетинг, і продажі, і так далі. Тобто у нас дуже широкий спектр. І що саме цікаво, про спільноту, да? Ці курси з'явилися просто як запит на конкретну проблему. Тобто мої товариші, засновники цієї ініціативи, вони просто якось, вони вже були на той момент айтішниками, вони зрозуміли, що їм в компанії не вистачає айтішників. А спробуйте в Черкаси когось привезти. Це зараз у нас є компанія, ви, мабуть, не чули, вона така більше за кордоном працює, називається TransferWise. Так от, офіс TransferWise, ще офіс Skype, у нас є в Черкасах. TransferWise нещодавно отримала статус мільярдної компанії. Тобто вони залучили нові інвестиції, це зараз дуже така дорога компанія вважається. І розробники в нас в Черкасах сидять. І у нас дуже багато крутих команд, які базуються в Черкасах. Але зазвичай дуже важко перетягнути до себе в Черкаси. І от Нік і Юра Курат, засновники GitHub, вони вирішили, що зроблять просто курси, щоб дати можливість комусь стати айтішником, а їм потім в команду хтось зміг прийти. І пізніше, коли вже ініціатива почала розростатися, коли була потреба вже в спонсорах, тобто щоб нам провести десь відкриття, наприклад. У нас, зазвичай, на відкриття, ви подивитесь пізніше фотографії в Фейсбуці, якщо буде цікаво, у нас тисячі людей приходять. Ми це все проводимо в міській філармонії. І, відповідно, завдяки спонсорам ми можемо це зробити. От. Але спонсори розуміють, що ці всі айтішники, які вивчаться, вони потім зможуть до них приходити на роботу. Коротко, що підходиться, це медіа про криптовалюти. Я не буду на цьому акцентувати увагу, але якщо вам цікаво про технології, про майбутнє, знову ж таки, ви знаєте, що можете зі мною про це поговорити. Да, і трошки жартів про біткоїн, про бульбашку. Значить, як сьогодні у нас все це буде? Що очікувати і чого не чекати? Тобто у вас ще є можливість піти звідси. У нас небагато, але, знову ж таки, це окей. Я дуже вдячний, що ви сюди прийшли з самого початку.
Я вам покажу пару інструментів, які або дуже широко застосовуються в IT, і я вважаю, можна буде в школі застосувати. Деякі з них, вони open source, тобто це відкриті технології. І я думаю, що вам, як вчителям математики, інформатики, це буде цікаво. Я думаю, ви навіть деякі з них вже використовуєте. Далі я поговорю про те, що наша спільнота зрозуміла за декілька років. Це, що треба починати з визначення проблем, а потім вже будувати якесь вирішення, якесь рішення. Ну і третє, знову ж таки, як я попереджав, що я хочу від вас повчитися, це буде взаємодія, я хочу поговорити про ваші школи, про ваші класи. Значить, один із інструментів, хто чув про Slack? Ми вже Slack чули. От. Дуже класний месенджер, командний. Я думаю, що якщо хтось ще не пробував, дуже класно спробувати взаємодії з класом. Mm-hmm. Тобто можна створювати канали як для батьків, так і для учнів. Можна формувати команди, особливо це корисно, коли у вас є конкретні проекти. Ну і в IT це вже просто стандарт, тому що, ви бачите, це скріншот просто моїх проєктів, де одночасно я працюю і, відповідно, можу легко переключатися між каналами. Тобто все ваше в одному місці. Так, але це месенджер. Тобто є ще інструменти. Команди. Для команди. Створюється для команди. Ну, якщо якийсь, наприклад, анонс треба зробити, є канал там конкретно на всіх розсилки. Якщо в мене команда з маркетингу, то я пишу конкретно маркетинг. Іншим не треба чути, це буде зайва для них інформація. І він просто зручний, там можна підтягувати різні документи. Ну і знову ж таки, що купа команд, це вже є стандарт, і купа команд вже на Slack. Вам в класній роботі це може, ну, це може допомогти. Ще один момент, що дуже важливо розуміти, який є запит від вашого класу, від ваших дітей. Тому що інструменти можуть бути класні, але їх насправді, ну, мільйони, ви можете зрозуміти, так? Спробуйте те, що дійсно підходить, те, що відповідає на ваші запити. GitHub. Так, перегукається з GitHub. Це насправді вже теж такий стандарт в індустрії IT. В чому фішка? Значить, а хто працював з GitHub? Ну, я зовсім трошки думала його попробувати на цьому ж самому класі, але, чесно кажучи, ну так, трошки почала розбиратися, а потім почався навчальний рік, і я його закинула. І учителя етапу. Ну, це я так розуміла, наскільки я це зрозуміла, що це як... Не обмін проектами, а загальний доступ, ну чи там якийсь налаштований доступ до якогось проекту, до якоїсь роботи. Так? Якщо простіше, я спробую знову ж таки простими словами, то це ви розміщуєте якусь інформацію, і учні самі її можуть дублювати собі на сторінку. Mm-hmm. Тобто ви, ну, GitHub він дуже популярний серед програмістів, тому що ви там пишете код, і будь-хто, це в відкритому доступі, будь-хто може скопіювати і вже зносити свої зміни. Тому він такий популярний серед програмістів. Можна знайти, побачити код біткоїна, скопіювати собі, зробити якісь зміни, все, у вас свій проєкт. Це корисно, я не шукав, але це може, знову ж таки, бути вашим інтересом. Ми вже вміємо, допустимо, приклад якийсь з чогось почати. Так. Можливо, хтось із українських викладачів вже щось робили. І ви просто копіюєте цей репозиторій, оцей файл, документ, і ви можете вже ним користуватися. Якщо ви готуєте якусь класну роботу, ви ось виставили сторінку, і ваші учні копіюють собі. Причому ви можете бачити, хто скопіював, хто ні, хто над ним працює чи ні. А якщо це інформатика, знову ж таки, то ви можете давати завдання, щоб прописували код, і автотести. Не ви там вручну, а автотести перевіряють, чи правильно код написали. І таким чином, до речі, таким чином відбувається це скріншот з одного з наших курсів навчання в GitHub. Тобто один раз на тиждень студенти приходять до нас на локацію, вони спілкуються вживу з викладачем, він пояснює матеріал, показує презентацію, він їх проводить через процес написання коду, а потім вони роблять домашнє завдання. І у них є рівно тиждень зробити домашнє завдання. Якщо в них щось не виходить, вони можуть підглянути домашку когось, але знову ж таки, це в їх інтересах написати самим, зрозуміти, в чому була помилка. От. Значить, які бонуси? Ми автоматизуємо роботу вчителя-викладача, ми допомагаємо студентам вчитися один в одного, бачити, які вони помилки допускають. І знову ж таки, ми можемо ділитися цими результатами з іншими. Тобто це покращує поширення інноваційних практик.
Ну і останнє, я, мабуть, повернусь до цього слайду пізніше, тому що я буду говорити про те, що наших школярів, і це мій запит, от я школу закінчив от в 12-му році, це мій запит, що ми часто, як школярі, не бачимо, навіщо нам всі ці предмети. От нам кажуть, вчіть математику, вам це допоможе. ЗНО не є мотивацією. Ну, розумні діти дійсно це розуміють. Вони шукають більший сенс. Вони питають, а що, як саме нам це допоможе? Да? Я, наприклад, коли вчився в американській школі, безумовно, у нас сильніша освіта. Наші приїжджають туди і кажуть, о Боже, ви боги математики, ви таке вмієте. Але знаєте що? Найбанальніші штуки, такі як сімейний бюджет, там викладають, а у нас ні. Можливо, зараз щось змінилося. Але коли я був в школі не так давно, я розумів, що багато таких практичних штук нам не дають просто. І зараз, коли діти йдуть в університет, вони знову ж таки не йдуть в загалом, вони не йдуть в університет здобути конкретні знання. Вони або просто хочуть відсидіти, ну тому що це ще можна погуляти, там їх друзі, це дійсно класне місце для спілкування, для створення такого соціальної групки своєї. Вирватися з-під опіки родителів. Саме так. Це перші кроки в незалежне життя. Самостійне, хоч батьки отримують, але самостійне, я самостійний. Так, так, так. Або отримати сертифікат, ну, диплом, тому що тоді їх можуть взяти на роботу. Повертаюсь до Львова, коли я переїхав, ніхто не дивився на мій диплом. Казали, Ден, ти вмієш спілкуватися англійською, вперед. Треба навички, треба практичні навички. У мене зараз декілька проєктів. Вони є бізнесовими проєктами. І коли до мене приходять люди, які хочуть на роботу, я дивлюся перш за все на їхні навички. Я ніколи не дивлюся, де вони вчилися. Я інколи дізнаюся, що ого, а вам так небагато років, ого, а ви там і там були. Ну, це для мене приємні сюрпризи і доповнення, але в першу чергу я дивлюся на навички. Можна я переб'ю? Так. На фірмах дуже часто дивляться на педагогічну освіту, і це перевага. Не так на навичках. А в яких фірмах? Ну, в багатьох. І на маркетолога, і на менеджера, і... Тоді я зроблю просто поправочку. Просто педагогічна освіта, ну, все ж таки дає тобі привілегію отримати хорошу роботу. Я зроблю поправочку. Це цілком слушний коментар. Класні компанії не будуть зважати на вашу освіту. Тому що, якщо ви маєте... Міжнародні, ну, це я на своїх просто. Міжнародні? А як ви перевіряєте навички? Тобто ви даєте якісь там практичні завдання виконати? Так, так. Зазвичай, якщо це ми шукаємо, то ми можемо, ми знаємо, де шукати. Наприклад, у нас нам потрібні копірайтери, нам потрібні люди, які вміють писати гарно англійською. І ми знаємо сайти, де дивитися, хто гарно пише. І ми дивимось і пишемо «Ей». Ну, тобто ви не практикуєтеся, наприклад, там взяти молодого починаючого хлопця, який там, ну, з нуля, образно кажучи, але дуже хоче вчитися, щоб його взяти, навчити, і потім його ж використовувати, ну, брати на роботу. І... Це можливо, і ми це навпаки практикуємо, бо у нас взагалі ж тема дуже вузька. Навіть якщо ви класно пишете, вам треба ще зрозуміти там про біткоїн і криптовалюти, а це ще дуже така тема складна. Але ми це практикуємо вже півтора роки. І в когось виходить, а в когось ні, ну і тоді ця людина просто йде. Але вона спробувала. Ми даємо цю можливість. Але я поки на цьому не буду акцентувати. Зараз я скажу про цю взаємодію Geekhub в місті Черкаси. Так? Що вам більше практичне, недалеко десь дивитися. Так? Я такий вислів думати глобально, діяти локально. Він мені... Ну, колись він мені дуже подобався, зараз я передивився цей вираз, і я вважаю, що потрібно думати локально, а діяти глобально. Я зараз поясню свою думку. Значить, десь в 2012 році приходить мер міста Черкас Одарич і каже, хлопці, в мене є така ідея, допоможіть, будь ласка. Наші айтішники загорілися, ідея була створити сайт, де б кожен бажаючий міг запостити свою ідею, свій проект. Наприклад, я хочу зробити там, ну, якщо банально, якийсь майданчик. Да? По такій-то вулиці немає майданчика, давайте зробимо майданчик. Мені не вистачає там таких-то ресурсів або стільки-то грошей. Тобто ви знаєте, є спільнокошт і інші платформи, де ви просто гроші збираєте. А тут інновація була в тому, причому це ще 12 рік, це ще спільнокошт навіть не набрав обертів, що можна було підписатися волонтером,
Тобто ви жертвуєте своїм часом, ви прийдете і руцями будете там цей майданчик робити. Ви можете зробити внесок якимись ресурсами, це, наприклад, ви принесете дошки, так, пісок. Тобто і автор проєкту конкретно прописує, що так, усі ресурси необхідні. Якщо ви їх приносите, відповідно, ми зменшуємо, скільки нам грошей треба. Тобто можна все-таки гривні підтримати. Як називається? Він називався «Черкаська мрія». І це зараз сайт, на якому можна його побачити. Він раніше був на chedream.org, але це зараз чернетка. Це зараз старий сайт, який ми будемо перероблювати. У нас ідея, бо ми бачили вже декілька проєктів. Є в Одесі мій город, здається, є в Києві моє місто, де щось подібне робиться. Але там більше просто гроші збирають. І люди об'єднуються навколо ідеї. Знову ж таки, наша інновація в тому, що і люди можуть волонтерами прийти, і вони ресурси можуть принести. Ну і цей сайт давно. І ми хочемо зробити так, щоб представники будь-якого міста в Черкасах могли взяти цей шаблон і легко запустити кампанію для свого міста. І я думаю, в мене така гіпотеза, що вчителі тут можуть дуже посприяти. Чому? Діти, які будуть вас питати, а навіщо мені ці знання, навіщо мені те, вони побачать, що мрії, в цьому випадку черкаська мрія, а в вашому випадку вашого міста мрія, може бути виконана. Наприклад, вони кажуть, ми хочемо там почистити Дніпро, Дніпро зелене, і вони починають думати, а як це можна зробити? І ви робите такі, організовуєте проєкт, ви кажете, добре, давайте подивимося, як можна почистити Дніпро, в чому взагалі проблема, так? Дізнатися. Якщо ви приходите, я зараз дуже так теоретично розказую, якщо ви приходите до того, що це є забруднення від ресторанів, які скидають там якісь відходи, чи фармацевтичних компаній, відповідно, вибудовується ланцюжок дій, а як ми адресуємо цю проблему. Якщо ви бачите багато сміття в річці, це не обов'язково Дніпро, ви кажете, окей, як ми можемо це почистити, як ми можемо зібрати те сміття, як ми можемо відфільтрувати цю воду. І ви даєте завдання дітям, вони починають гуглити. І Google – найкраща поміч. Я не знаю, чи чули ви про такі експерименти, коли ставили комп'ютер в селі десь в Індії, коли діти самі оперували з комп'ютером багато чому чогось. Ах, я такий дивлюсь. Був TED-ток, так, я не пам'ятаю, як звали цього спікера. От. Але він доводить ту думку, що якщо ви даєте достатньо ресурсів, діти вони швидко самі навчаться, і вони один одного навчають. Mm-hmm. Є ще один кейс, у мене дуже погано з іменами, тому я даю вам такі абстрактні історії. Мексиканське містечко на кордоні США. Бідне містечко, багато контрабанди. Зрозуміло, що освіта на останньому місці. От. І вчитель, молодий вчитель, який хотів внести якісь зміни, він не знав як. Йому якийсь момент набридло слідувати стандартним установам згори. І він приходить в клас 1 вересня і каже, ми будемо, діти, привіт, з новим навчальним роком, ми будемо трошки по-іншому вести нашу програму. Я вам буду писати приклади, якісь проблеми на дошці, а ви, будь ласка, самі вирішуйте. І ви можете там перетасовувати парти, ви можете галдіти, але, будь ласка, спробуйте вирішити проблему. Ну і спершу було важко, спершу ніхто не розумів, навіщо ми це маємо взагалі робити, і навіть якщо хтось робив там неправильні відповіді, але потихеньку учні почали самоорганізовуватись, і якось стало цікаво. Ну, ми бачимо проблему, давайте спробуємо. І що цікаво, ті діти, які дійсно вміли вирішувати, але раніше вони про це, ну, їм було байдуже, вони не писали, вчитель побачив, що ага, ці діти талановиті. Більш того, ці талановиті діти, вони потім ділилися своїми знаннями з однолітками. Через рік ця школа стала однією з найкращих після тестів по країні. Я вам пізніше, як буде час, я вам знайду цю статтю і поділюсь. Значить, це дуже просто. Є така сторінка, де ви додаєте картинку, додаєте опис, все досить стандартно. Ну і ви створюєте таку свою мрію. Наприклад, діти знову ж таки хочуть там футбольний майданчик, чи щось таке. Це самописна платформа? А? Самописна платформа. Це якраз наші студенти писали там. Вони створили цю платформу. Знову ж таки, це ще 12-й рік. Там ще навіть однокласник і ВК можна побачити. Це все буде переписуватись. І зацікавленим громадам ми дамо ранній доступ, щоб вони могли під свою громаду це зробити. Ми бачимо, що це є досить шаблонний сайт, але все ж таки якісь штуки можна змінити. Зараз, ну, це відповідно Черкаси, також у нас зацікавлені Дрогобич і Ніжин.
Мені взагалі дуже цікаво працювати з малими громадами. У мене був такий проект Help and Travel, коли ми подорожували по селам і ми волонтерили. І це був дуже цікавий проект, тому що ви на автобусі 7 днів подорожуєте Україною, на один день приїжджаєте в село, а ми брали саме якісь дуже маленькі населені пункти. І ми наводимо там кіпіш, ми приїжджаємо такі в яскраві, в жовтих футболках, бабусі не розуміють, що там коїться. І ми там могли за день пофарбувати якийсь паркан, або ну, реставрація, це дуже голосно сказано, але підшліфувати якийсь будиночок. В 13-му році ми приїхали в Петриківку, допомогли їм прокласти інтернет-кабель. І через рік вони змогли там вже отримувати імейли і так далі. Це до чого? І я наголошую. Визначати, зацікавлювати, в першу чергу зацікавлювати дітей. Не казати, що їм треба вчитися, а щоб вони самі відповіли, навіщо їм ті чи інші знання. Зараз я дуже зацікавлений в багатьох речах. І я дуже жалкую, що в мене не було цього інтересу або можливості, коли я був ще в школі. Але зараз, день і ніч, гуглю, я постійно дізнаюсь щось нове. Викликати такий інтерес у дітей, давати їм ці інструменти. От. І, власне, от зараз я хотів би спитати ваш досвід. Я впевнений, що щось таке ви вже пробували. От розказати про вашу взаємодію з дітьми. Щодня. Шостий клас щоденно взаємодію. Але як саме? От інформатику казати, правильно? Шостий клас, у вас є певна програма, що вони мають вивчити? Ну, я стараюсь відходити від програми, дивлячись по... У нас сільська школа, тому відповідно по можливостям дітей, по їхній базі даних і так далі. Відбираю якомога більше... Ну, наша школа зареєстрована в GCE-системі. Я намагаюся якомога більше матеріалів, домашку і перевірку все робити через Google форми, через, ну, тобто ми використовуємо Google інструменти по максимуму. Плюс там віртуальна реальність, там доповнена реальність, тобто дуже квестів, ну, постійно, майже постійно вибрали їх реальність. Клас там використовуємо, коли працівники відповідаючи на питання, працюють над одним проєктом, там заряджають робота, всі люди, від маленьких до старших. Тобто елементи геймфікації, так? Так. А от піднімали питання, от, що там в селі, в вашому населеному пункті, якісь проблеми, і якось їх спробувати вирішити, подивитися, можливо, хтось в іншому селі вирішить цю проблему? У нас схожі проекти були на GoCamp, це були, так. Проєктні діяльність була схожа, там досліджували якісь проблеми, ну, досконалено розповідно, така. Тобто судово розказувати чи я не знаю? Точно не пам'ятаю, над якими проблемами ми працювали. Ну, по населенню, да, якомусь. Поводження на місцевість, як це впливає. А от як ви взаємодієте з дітьми? Ну, в мене, скажімо так, я найактивніше працюю із шостим класом, бо це знову ж таки інформаційно-технологічний, ну, ще один такий клас зробили, коли побачили ефективність того класу. І, ну, і 10 клас, ті, що були інформаційно-технологічні. То, чесно кажучи, я думала, ну, коли працювала із старшими, коли вони були в 6 класі, я думала, о, класно, я візьму цей клас, я напрацюю матеріал, а потім із тими, хто прийде після них, я буду йти по накатане. А воно вийшло, що воно взагалі зовсім не так, і проблема навіть не в програмі, а проблема у самих дітях, тому що діти ті, які зараз у 6 класі, це зовсім не ті діти, які зараз в 10, але вони були в 6. Там зовсім різні класи, не скажу, що там принципово відрізняється. Ну, в 6 класі я більше роблю, ну, з того, що найбільше запам'яталося, ми з ними в 2 семестрі там, по програмі вивчаємо програмування. 6 клас, це ми вивчаємо, ну, були варіанти або вивчати Python, або вивчати Scratch. Оскільки моя дочка вчиться теж у цьому 6 класі, я з нею на зимових канікулах попробувала так, закинула удочку, а ну давай попробуємо покодувати Python. Не пішло взагалі, тому що ну мама, ну код, це що це команди, вчить, фу, ні. Кажу, хорошо, давай те ж саме, тільки в скретчі. О, в скретчі пішло. Ну воно ще, вони ще діти, вони ще їм ще цікаво там, воно там куди бігає, там ще щось. І я наткнулася на програму. Коди Клаб, здається. Код Комбат. Ні. Коди Клаб.
І вони надавали матеріали, тобто вони надають ресурси, і ми, ну, я спробувала там, ну, тобто про проекти, які розроблені там, ну, наприклад, там розписано дітям, що оце зробити так, отак, отак, а от вам бонусне завдання, ну, якось трошки ускладнити, тобто частину діти роблять за зразком, а частину, щоб зробити, треба додуматися. І так, вони, ну, там таких проєктів, ми їх, господи, 18, мабуть, чи 20 ми їх зробили, ну, але я їх перемежовувала там, наприклад, там на якусь одну тему там. Щось зробили, зробили, зробили там 3-4 проєкти, а потім так, діти, а тепер вдома думаєте над своїм, придумуєте свою гру, задумку. Спочатку вони просто придумували, ну, і здавали мені, я їх сама перевіряла, але потім я зіткнулася з тим, що часто я дитячу задумку, сидячи в себе вдома перевіряючи, я не можу зрозуміти, ну, от, що вони хотіли цій грі, ну, яка задумка. І тоді спробували такий, ніби як міні-захист гри цієї робити. Тобто кожна дитина виходила, представляла, там був адвокат, був прокурор, тобто там той захищав, той на папір там говорив, які недоліки. І от до якого я висновку от саме в цьому класі прийшла, що діти не дуже люблять бути прокурорами. От їм важко якось, ну, по-перше, важко тим дітям, які зробили перед цим і презентували свій проєкт, який, ну, очевидно, слабший, бо, ну, гра, яка була, очевидно, простіша і слабша, їм складно потім критикувати свого однокласника, який зробив круту гру, ну, порівняно, круту гру, і тому що його ж кажуть, так, а що ж ти його критикуєш, ти ж сам, ну, налажав там і те, і те, і те. Ну, замикається вона потім? Ні, вони, вона, у нас таке бурхливе обговорення було, я думала, ну, в мене група, наприклад, ну, група в класі 33 дитини, група там 16 чоловік. Я думаю, та, ну, за один урок ми його швиденько. Та яке? Та це на захист, на представлення, це треба було уроків 3 і то. Вони там той хвалив, а той показував, а той хвастався, то я ще перероблю. Потім вони ці проєкти вдосконалюють. Ну, це 6 клас. Вони ще гралися, їм це ще цікаво було. У 10 класі було трошки проблемніше, тому що це вже діти, які вже дорослі, вже вони вважають, що вони дорослі, там частина з них вже вчилися в комп'ютерній академії ШАХ, вони вже знають, що вони вже все знають, що ти нам тут розказуєш, ми тут вже все знаємо. Ну, але з ними я пробувала проєктне навчання, тобто теж сіла, ну, це перший семестр пробувала, сіла, вибрала, от, ну, за ті теми, які виносяться в першому семестрі, вибрала приблизно і придумала там декілька таких, ну, таких проєктів, і як можна оці різні теми вплести в один проєкт. Звичайно, роботи було нереально. Я весь серпень я сиділа, продумувала оці проєкти, але дітям дуже сподобалося. І фактично теж побачила, що ті учні, які, наприклад, в програмуванні не ахті, але вони круто малювали, вони там такі дизайни придумували, там якісь ідеї були для створення, оформлення сайтів. Ну, їм це подобалося. Як буде в 11 класі, я не знаю, тому що, ну, як правило, 11 клас, вони налаштовані, хоч у нас і профільний клас, але вони налаштовані на те, що ми готуємося до ЗНО. Все. Інформатика. Ставило таке питання, там, як заробити на їх знаннях. Тобто ви їм показували, що дивіться, ви зараз навчитесь, і ви вже можете, в принципі, бути фрілансерами там, і виконувати якісь... Ну, в цьому класі, чесно кажу, ні, але ну, вони просто, ну, от конкретно в цьому класі, там просто, ну, великий такий, ну, не те, що культ знань, але, ну, от вони вчаться, все-таки вони вчаться. А от на паралель нижче, ну, тобто 9 клас, як інший хлопчик, у нього дуже, ну, знаєте, от ви говорили, що там не хочеться, ну, не треба в університет поступати. От у нього, він у мене мановську роботу просто писав. Ну, мені з ним було легко писати, тому що він прийшов з готовим проєктом, там комп'ютерні ігри створює, прийшов з готовим проєктом, і просто треба було допомогти його зібрати в кучу, наштовхнути, якось трошки оформити і все. То він один учень. Але з ним ми спілкувалися саме таким чином. Я йому кидала там щось, він кидав те, що знайшов, ми готували до олімпіади, облаштовували, і третє місце ми якби третій рік поспіль маємо. Тобто, ну, таким чином, тут різні відео, ще що, Академію Хана там трошечки, я дивлюсь, починаю.
починаю опанувати. Ну так от, так, хімія, біологія, географія, тут 12 учнів, наприклад, було. Завдання і там тест створювали вони самі, їх долучала, щоб пробувати. Така спроба в мене була. Думаю, ну, але таких масштабних проєктів ще не було, але мені це цікаво, бо це зараз дуже актуально. Я хочу чомусь такому прийняти участь, але ще поки що, ну, от якраз я думаю і хочу знайомитися з такими цікавими людьми. Супер. І ви цікаві люди, знову ж таки, я від вас вчуся, і це була моя мета, коли я їхав сюди на Netcamp. Я не дуже розумів, що я можу дати людям з великим досвідом, і які вже використовують різні ці матеріали. Ви ж не дарма на Netcamp, правда? От. Я просто от вчора ходив, слухав взагалі, де я можу щось дати. Ну, мабуть, найбільше, що я можу дати, це просто наш черкаський досвід. Так от, про взаємодію в місті. Наші студенти, вони перед тим, як піти кудись, вони мають здати екзамен. Ми даємо їм сертифікат тільки, якщо вони пройшли екзамен. І, в принципі, сертифікат GitHub – це вже 100% шанс, що їх візьмуть кудись як джуніор-програміста. Тому що ми не даємо просто так сертифікати. Ми зацікавлені в тому, щоб тримати планку якості. На що ми їм практикуватись? Ми запрошуємо соціальні різні проекти, тобто громадські організації, або це може бути школа, які хочуть для себе щось простеньке. Це може бути простенький додаток, це може бути сайт, візитівка там, школи чи організації і так далі. І це дуже класна взаємодія. Вона зараз мінімальна, звісно. І звісно, що студенти не можуть там щось надскладне зробити. Але ми даємо, ми робимо для цих організацій те, щоб вони самі не зробили або не отримали. От, тут така от практика йде, там. Що ще таке сказати? Так от, що ми з вами можемо зробити? От ми зараз, я трошки розказав, ви розказали. От на наступний рік. Дитина в мене перейшла в 4 клас, і от йому саме дуже цікава ця сфера. Він, оце тема була Майнкрафт. І він дуже захоплений. Ми навіть купили йому ліцензійний вже, щоб він пробував, ну, щоб все це було таким чином. І загалом його цікавить. Він відео знімає, канал свій на ютубі зробив. Невеличкий, але ну, такі спроби. І от мені ще цікаво його задіяти якимось чином, можливо. Тут у мене поряд свій підростаючий айтішник, а можливостей у мене, як ви розумієте, що це селище досить віддалене від таких місць великих, то це ж мені цікаво, що ця тема. Чому загалом я у свій ріст, да, і все ще, що дитину треба десь долучити. Так, звісно, звісно. Мені ще дітей багато, але це теж треба думати. Але я повернусь, це був мене вже останній слайд. Але я повернусь до такої платформи, як HeroX. А вона може бути здаватися, що ніби дуже віддалена. Значить, суть платформа в тому, що компанії або державний сектор вони розміщують якусь конкретну проблему. Наприклад, як нам дешево запустити супутник на місяць, наприклад, за мільйон доларів. Ну, в рамках космічних програм це мізерні кошти. І програми по всьому світу, не програми, а команди, групки людей, вони збираються, вони пробують свої рішення. І от, я не знаю, мабуть, пройшла повз нас, повз Україну ця новина, як ізраїльтяни майже доставили там апарат на місяць, він розбився, він не сів нормально. Але в чому величність цієї новини була, що вони якраз брали участь у подібному проєкті. Є такий фонд, який якраз запустив цю платформу, який називається X-Challenge, і вони, знову ж таки, ця команда за мінімальні кошти, вона майже доставила цей супутник на місяць. Там є і менше завдання, звісно. Наприклад, як розробити там більш здорову і дешевшу шоколадку. Це може бути якось по хімії пов'язано, правильно? Як очистити? Тобто тут пропонуються якісь проєкти, в яких можна прийняти участь. Так, дається конкретне завдання, якась проблема. Я насправді думав, як зробити щось менш складне, з чого почати. Да? І знову ж таки, черкаська мрія, взагалі мрія, це може бути як такий початковий етап, тому що це щось таке практичніше, локальне. От. Але в ідеї воно може масштабуватися. У мене брат, який хімік, у мене, він якраз працює над очисними всякими ж, рішеннями. Так? Тому що Дніпро, самі знаєте його стан, а ми цю воду п'ємо. І
зараз він зі своєю командою працює над рішеннями, які будуть кращі за ті, що вже є, і дешевші. Знову ж таки, тут є гроші, тому що це є економія, і якщо є запит, то вони отримують за цей проект гроші. І тут є цінність для суспільства, тому що ми отримаємо чисту воду. І вчителі, які це розуміють, які доносять це до дітей, кажуть, дивіться, від вас залежить все наше майбутнє. І ви кажете, я не хочу вас примушувати щось насильно вчити, тому що ЗНО, тому що університет і так далі. Ви зараз собі куєте майбутнє. Пам'ятайте, що багато професій зникнуть уже за 20 років, але з'являться чимало нових. Як підготуватися до цих нових професій, про які ми навіть не здогадуємося? Потрібні навички. А як ці навички здобуваються? І таким чином зрощувати оцю зацікавленість. Це те, що, знову ж таки, мій досвід, мені не вистачало цього. Лише декілька вчителів, яким я безмежно вдячний, особливо моя вчителька з англійської мови, яка, в принципі, підготувала мене до цього, яка казала, що там дуже багато можливостей, пробуй все, комбінуй, не бійся. Яка навіть порадила мені просто перейти в іншу школу, а не бути з нею, тому що вона розуміла, що це мені на користь піде. Вона не думала про себе, що ось у мене тепер буде цей учень, який повернувся зі Штатів, такий розумний. Вона, знову ж таки, думала про свого учня, так само, як ви, я впевнений. Про своїх учнів думаєте. Так от. А в якому ви класі були, щоб коли поїхали люди? Значить, я вперше подався в 9 класі, не пройшов, в 10 класі, я закінчив 10 клас, якраз в 11 клас, по суті, я був там. Да, я повернувся, я повторив 11 клас. У мене чимало колег, які по цій програмі їхали, вони вчилися паралельно і українську програму, щоб швиденько здати і піти в університет. Я не розумів, навіщо. У нас в цьому році, це в нашій школі, дівчинка теж, це вона рік 11 клас вона побула, потім приїхала, екстерно здала, і оце зараз вона проходила додаткову сесію цю ЗНО. Mm. Ну, не знаю, як вона його пройде, бо українська мова, література так само. Це нормальне навантаження, а по-друге, навіщо? Ну, немає сенсу поспішати. Час — це найкраще, що в нас є. І це пізніше лише розумієш, да, коли ти вже маєш працювати, такі, де ми їдемо, такі дні роки і так далі. От. Тому ось та думка, до якої я хотів вас підвести. У нас є ще чимало часу, але я розумію, що вже втомилися після цілого дня лекції. Зараз можемо, знову ж таки, як ми і спілкувалися, якісь питання. Можна мене щось питати по досвіду, я можу розказати купу історій. Я за кордоном багато де жив. От. І в плані освіти можу розказати. Можливо, вам це буде цікаво. Ну, знаєте, мене просто давно, ну, знову ж таки, з тим самим моїм оцим 11 класом, я в цьому році хотіла трошечки змінити, в цьому ж класі змінити трошечки принцип роботи. Я просто хотіла, ну, вас як практикуючого діяча і айтішника, хотіла б запитати, як ви думаєте, чи спрацює такий варіант? От якщо, наприклад, ну, ми знаємо, ну, педагоги знають технологія перевернутий клас. Mm-hmm. Коли там дітям дається тема, там, наприклад, там визначається там декілька учнів, які готують там теоретичні матеріали, тобто не учитель розказує матеріал по цій темі, вчить там, навчає, показує, а коли учні, ну там визначені, там декілька визначених учнів, попрацьовують саме цей матеріал, тому що в принципі зараз в інтернеті можна знайти купу ресурсів і купу матеріалу, де в принципі і вчитель його шукає, тому що, ну, я коли вчилася в університеті, якщо я розкажу те, що я там вчила, то дітям стане страшно просто. То, ну, а потім всі ж учні приходять і розказують своїм же однокласникам, там, можливо, там, як, це одна група, інша група, можливо, там готує якісь там завдання, інша група якісь там контрольні тести готує, ну, для перевірки. Як ви думаєте, чи може спрацювати такий варіант? Ну, от саме на учнях. Чи будуть учні шукати цей матеріал і слухати, а інші учні чи будуть слухати своїх однокласників, які їм будуть розказувати цей матеріал? Я можу лише свої гіпотези подати. Ну, звичайно. Якщо достатньо зацікавити, це буде працювати. І я тут зразу таку ремарку зроблю. Наші викладачі, вони в минулому, 50% вони студенти GitHub. І це ще один плюс до відкритих спільнот. Коли ви формуєте відкриту спільноту, коли ви пояснюєте, дивіться, ми вас безкоштовно навчимо, але ми будемо раді, якщо ви до нас потім повернетесь. Коли ви будете заробляти гроші, вкладайте в GitHub. Або витрачайте свій час, щоб навчити інших. 50% – це коли студенти GitHub. Вони приходять, вони викладають. Цікаво ще, що коли це
нові викладачі, які, наприклад, минулого року лише були студентами, то саме викладання допомагає їм закріпити свої навички, свої знання. Тому що вони викладають, вони закріплюють, ага, ось так треба писати, бо вони там ще теж роблять помилки. Вони це вчаться пояснювати. Знову ж таки, ви запитали, як можна, чи може вчитель вчитися, чи будуть учні там якось більше приносити. Однозначно. Особливо, коли щось дуже так стрімко змінюється, як IT. IT там постійно якісь оновлення, нові мови з'являються. І вже учень буде приходити і казати, дивись, я про це прочитав, і вчитель, або викладач каже, о, супер, я не знав, дякую. І це постійна взаємодія. І, знову ж таки, це те, що, я думаю, багато де на цій конференції пояснює, доноситься, що вчителі більше як ментори. Тобто... Бабушка, про ту саме, бабушка, яка повинна стояти за спиною і допомагати. Направляти, так. Ну, по суті, скільки б теоретичних знань не давали, завжди якось інстинктивно хочеться це пережити. Я от багато помилок в своїх проєктах робив, хоча я знав, що не треба так робити, але поки я не пережив це, не зафіксував от всередині, от я не міг зупинитися. І так само треба розуміти, що учні, студенти, вони будуть робити помилки, їм треба просто ці навички прокачувати. Ви згадали, знову ж таки, до цієї теми, я пригадав свій урок історії. І лише коли я перейшов в іншу школу, коли був інший викладач, я полюбив історію, тому що він міг так цікаво це розказати, так зачепити, викликати дискусію, щоб учні там почали сперечатися, але це був конструктивний такий діалог. Коли в нас, для мене це було таке ноу-хау, був телевізор, там вже презентація, там показувались ці карти. Особливо, коли ти починаєш знову ж таки інтегрувати різні предмети, тобто історія. І економіка, наприклад, да? як географія, так? Як це все один на одного впливало. От, я зараз, знову ж таки, я повторюсь, для себе стільки всього відкриваю, що я просто жалкую, чому мої вчителі деякі не знали про це, чому, або якщо вони знали, чому вони про це не говорили, або не говорили саме так, зацікавити. Згадаю такий приклад, що я був в Мексиці, я жив там десь півроку. Я просто поїхав, бо мені набридла українська зима. На той час просто фрілансер. І мені пощастило познайомитися з місцевою дівчиною. Ми з нею познайомилися на узбережжі Тихого океану, а поїхали в інший штат, називається Табаско. От. І звідти вона каже, я знаю один університет, який в джунглях знаходиться. От, вони там, в них така екосистема. Не екосистема, а вони от всі про природу. У них дбають про природу, у них всі ці роботи навколо природи. Так от я приїхав на їх презентації, там презентували проєкти, і тут знову ж таки про те, що думай локально, а дій глобально. Тобто роби щось для своєї місцевості, що можна масштабувати і для всього світу, що інші можуть використати. І там була історія про те, як. Якась риба розвелася в їх місце, в джунглях, там де багато водойм було. Риба чорт, вона така дуже страшна була. І вони так це описували, для мене це дико, для них багато там живності. Там, Мексика дуже різноманітна. І суть була в тому, що ця риба, вона була дуже з грубої гуска дуже така груба, і вона могла пробувати аж цю піщану породу. І, по суті, ці острівки, на яких у них були сади, а це ж місцевих сади, це їх заробіток, ця риба руйнувала ці острівні суші, вони осипалися, і, відповідно, було менше території для цих садів. І для всіх це дійсно була риба-чорт, вона руйнувала їх місцеву економіку. Але їсти цю рибу не хотіли, тому що думали, що вона якась там отруйна, або, як мінімум, її не можна їсти. І дівчина просто взяла дослідила це. Вона виловила там достатньо цієї риби, пробувала експерименти, пробувала, і вона її готувала. І що ви думаєте? Оце від початку цього експерименту, цієї роботи, цієї дослідницька робота, в кінці вона змогла донести ресторанам місцевим, що це риба, яку можна їсти, і це дуже смачна риба, і її достатньо, так достатньо, що вона буде дешевою. Ресторани почали приймати цю рибу, більш-менш збалансували цю екосистему, от, і от така робота. І я надихнувся цим,
мене знову ж таки були там певні такі задні думки, що ну я приїду туди, ну що я такого навчусь. Я побачив дійсно ці місцеві рішення, які можна масштабувати деінде. Да? Оце таке дизайн, мислення, думати про всіх стейкхолдерів тієї місцевості. У мене є велике бажання, що так само ви в своїх місцевостях будете ставити такі питання, які в нас проблеми, як ми це можемо вирішити, і давати їх дітям, щоб діти думали, а як же креативно так це, як зробити з проблеми можливість. Ви знаєте, мені чомусь здається, можливо, я помиляюся, але мені здається, що у вас це бажання щось постійно робити, щось десь якось, ну, от якісь проєкти придумувати, мені чомусь здається, що воно у вас от саме виникло через те, що ви рік провели в Америці. Можливо, я помиляюся. Ну, просто насправді мені здається, якби ви залишили, ну, щоб ви тут цей рік провели, щоб ви не бачили іншої системи і освіти, і взагалі життя, і мислення, можливо, воно зовсім не по-іншому. А це інша гіпотеза, я думаю, що вона підтверджується. Чим більше ми будемо давати можливість нашим українцям виїжджати кудись, ну, навіть не робити таких лімітів, що ой, поверніться, вони побачать, вони почнуть сумуватися в Україні. У мене таке було в Америці. Але дати побачити, як живуть інші, побачити як плюси, так і мінуси. І коли людина бачить, що стільки можливостей, коли людина розуміє, що в принципі, застосовуючи клепку, можна заробляти гроші, але гроші не є головним, люди повертаються, люди починають віддавати, вони формують спільноти і запускається оцей цикл. Виїжджати принаймні за межі області. Той проект, про який я згадав лише, Help and Travel, ми брали людей з усієї України, садили на один автобус. Нас навіть ми встигли зробити в Криму, коли Крим захопили, але ми вже планували той тур, думаємо, ну нехай кримчани поїздять. Тому що ну, це не було якимось, це є аполітичним, це є просто громадянська позиція, що... Тоді ще, може, не так проблемно було виїхати, їхати в Крим? А там, ну ми вирішили, щоб не було проблем, там лише кримчани з нашої команди, вони організували цей локальний тур. Знову ж таки, тут ідея в тому, що ви приїжджаєте на місце і показуєте прикладом, що потрібно там... Ну, прибирати свою територію, не потрібно смітити. І всі дивляться, о, діти прибирають, приєднуються, або фарбують, або там майструють щось. Є гарний проект, про який ви, напевне, чули, це «Будуємо Україну разом». От, власне, вони колись у нас були теж як волонтери на автобусі. І це дуже все пов'язано. Але, знову ж таки, думка про те, що людям потрібно виїжджати, щоб вони бачили, що десь по-іншому. Однозначно, треба щось змінювати, щоб бачити, як можна жити по-іншому. Краще, гірше, ну, знову ж таки, як приклад, у мене дядько, він ще в 95-му році виїхав у США і розказував, і там, ну, його знайомий, давній там, друг дитинства теж виїхав, виграв, ну, можливо, я не знаю, зараз її чи немає, але колись раніше був розіграш грін-карт. І він виграв цю грін-карт. Ну, реально мужику повезло. Із забитого села в Вінницькій області він виїхав туди, виїхав, він місяців два там пожив, тут же були ж, ну, тут же був же ж цей міжеш дядько, він його там підтримав, ну, там взагалі якась підтримка. Він два місяці пожив, він повернувся назад в Україну. Це був 90... Ні, ну це був 98-99 рік, десь там. І коли його питають, що, а чого ж ти повернувся? От все хорошо, все класно, а вийшов, а городці не співають. Засумував за Україну. Дороги класні, все чудово, але всюди на машині. А душа плаче. Дякую. Оце ж ваш сайт, так? Так, це GitHub, це сайт. Це там, де можна навчатися. У нас офлайн, тобто це вживу, треба бути принаймні в Черкасах, у нас були випадки, що з області приїжджали, навіть з Києва хтось їздив. Це тільки у вас на місці, а так інтернет, який тут? Онлайн немає. А ви не плануєте відкривати філіали в інших обласних центрах? Ми думали, але думали як? Допомагати іншим запускати, тому що це має бути дійсно місцева громада, і ми бачимо, що є хороші кейси, дуже схожі на GitHub. Кропивницький, наприклад, це... SHA++ називаються їх курси. Це те саме, вони зробили безкоштовні курси для місцевих, і це підтримується айтішниками. А у вас це безкоштовно? Так, так. В цьому і фішка. Да, тобто це
це відкритість, що коли оце, ви я прошу. Приходьте до нас у Полтаву, реально. Там треба знайти таких, розумієте, у нас ні, я розумію, що да, там треба місцевих якихось ентузіастів, просто у нас варіантів немає. У нас єдина комп'ютерна академія ШАР, де, перепрошую, 2,5 тисячі в місяць платиться. А чули? У вас, здається, Полтава, так? Да. Здається ж, у вас є Бітрут академія. Вони зараз тільки-тільки, ну, в всякому випадку, я не чула, щоб вони там якось дуже розвинулися. В основному діти так, ну, так як між собою говорять, то вони в основному тільки про ШАР говорять. Ну, робот скулі, але це трошки не те. Зайдіть на GitHub, на Facebook, і ми там, здається, про різні курси. Там є така на Фейсбуці. Так, на Фейсбуці просто GitHub, і ви побачите той логотип, що на початку був. Я можу зараз логотип повернути. У нас там був пост про різні курси, як в Черкасах, так і в Україні загалом. І один хлопчак, знову ж таки, про open source, що ти просто робиш, тому що тобі в кайф, і це може комусь допомогти. Один хлопчак на форумі IT-компанії, він зробив мапу всіх коштовних і безкоштовних курсів по Україні. І можна побачити, на які курси, де можна піти по всій Україні. Якщо у вас коштовні, чим ви платите рекламу? Вони волонтери. В цьому все ну це ж так, треба людей, які заходять. Аренда залу. У нас партнер, це те, що я забув, мабуть, сказати, що, знову ж таки, ви залишаєте людей, які розділяють ваші цінності. Нам допомогла місцева церква, Дім Євангелія, яка каже, круто, ви допомагаєте людям, ми готові вам дати приміщення. От. Ну, у нас вже так багато, то вже, мабуть, приміщення ледь не тріщить по швам, бо в нас купа класів, але, знову ж таки, ми дуже вдячні їм, що протягом всіх цих років нам приміщення допомагають. Люди – волонтери. Знову ж таки, я згадав, що вони колись були студентами, 50%, вони приходять вже віддячити як викладачі. Щодо витрат на відкриття-закриття, коли вже ну, відкриття і випуск, то ми зазвичай знімаємо філармонію цього року, можливо, спробуємо в кінотеатрі, бо у нас дійсно у нас тисячі людей приходять на активна громада. Так, це бізнес. Це бізнес, який бізнес. Студентів. Знаєш, ну, студенти, вони студенти, тобто це 17-20 років, але в нас приходять старші люди, там може бути 30-40 років. Але в нас є відбір, тобто до нас не можна просто прийти і зразу вчитися. Треба пройти автотести, тобто на комп'ютерах ти відповідаєш базові питання, до яких можна підготуватися, все є на сайті. А потім в нас співбесіда. Ми хочемо зрозуміти, що дійсно студенти, вони мотивовані, тому що багато хто відвалюється. У нас із 1750 заявок минулого року, 1750, у нас було 310 студентів, із них 108 випускників. Тобто, дві третіх вони не досиділи або не дотягнулися до сертифікату.